будь ласка, про ваші судові перемоги і наскільки вже завдяки цьому зменшився борг перед НАК «Нафтогазом»? До речі, і на сьогоднішній день, зараз, цю минуту, у мене представник юридичного відділу знаходиться в Києві в апеляції. А те, що касається переведених боргів, два суди вже виграні по апеляції. Це на 7,5 мільйонів і другий на 14,5 мільйонів гривень. Як це відображається на наших сплатах? Ну, ми до цього моменту платили 1 034 000. На сьогоднішній день ми платимо 670 тисяч. Майже вдвічі. І вже не потребуєте допомоги з міського бюджету? Ну, ми вже третій місяць з наших рахунків виплачуємо ці кошти. Яка робота надалі продовжується підприємством, щоб також зменшились борги перед вами? Ті, що є там у населення, у інших споживачів? Робота основна йде, роз'яснювальна робота по головам ОСББ, по людям в засобах масової інформації, по поводу договорів реструктуризації. Після першого репортажа люди підходять, дійсно підходять, остаються довольні, недовольні, не знаю, але виконавча служба знімає з них арешти по карточкам, по майну, по всьому. Тобто люди підходять. Давайте нагадаємо, можливо, що дає договір реструктуризації, що ви пропонуєте саме? Договір реструктуризації, наприклад, у людини ми подали виконавчу службу, у нас є судовий наказ, подаємо виконавчу службу на 10 тисяч гривень, грубо говоря. Що має людина? Людина має після виконавчої служби арешт на зарплатну карточку, на пенсійну карточку, вона не може цим користуватись. Гроші туди заходять, але людина цього не бачить. Що ми даємо? Вона приходить до нас, сплачує 30% від загального боргу. І ми підписуємо договір до жовтня місяця на реструктуризацію остатку. Оце людина має. І потихеньку вона таким чином виплачує всі свої борги. Знімається арешт з карточки, знімається арешт з майна. І таким чином йдемо. А взагалі яка ще сума боргу залишається перед вашим підприємством? 23 мільйони гривень. А на сьогоднішній день, якщо ми беремо сьогоднішній день, ну це вже із лютим місяцем, 31. Це вже за цей рік накопичені борги, так? Ну це накопичені борги і те, що зараз тільки підуть платіжки, ну це місяць туди-сюди. Тобто, в принципі, коли завершиться ця платіжна кампанія, то ви побачите. Так. На зараз не готові повісти на це питання. Яким був цей місяць, коли посилились морози? Як працює підприємство? Чи техніка не підводить? На сьогоднішній день підприємство працює стабільно, в своєму режимі. Скарг по населенню немає. До речі, на сьогоднішній день якраз розглядали це питання по скаргам. То жодної скарги по теплу не було. Ну, поки так. Ну і поривів також, я так розумію, так? Пориви у нас почнуться, коли піде відлига. Це обична фізика, це наслідя Совєтського Союзу, тому від цього ми нікуди не уйдемо. Ну ви готові до цих ситуацій? Так, ми готові до цих ситуацій, ми готові дуже в короткі терміни відреагувати на це все.